От в ту атмосферу ми поринемо зараз в ефірі, направду. Дональд Трамп радіє перемозі на президентських виборах. Залишається ще декілька нюансів до його повернення, звісно ж, в овальний кабінет. Республіканець, правда, вже святкує. Він виголосив свою переможну промову сьогодні. У ній він довго хвалив свого друга Ілона Маска, тираду, і промову завершив переможним танком під легендарну композицію американського гурту Village People YMCA. Дональд Трамп також заявив, що його мета – зупинити всі війни у світі. Він нагадав, що за ті 4 роки США не брали участі у нових конфліктах. Сьогодні ми не просто так увійшли в історію. Ця причина буде саме такою. Ми подолали перешкоди, які вважали неможливими. І зараз очевидно, що ми досягли неймовірного. Подивіться, що сталося. Це божевілля. Але це політична перемога, якої наша країна ніколи раніше не бачила. Нічого подібного. Я хочу подякувати американському народу за надзвичайну честь бути обраним вашим 47-м президентом і вашим 45-м президентом. З нами на зв'язку зараз американський політтехнолог Джейсон Смарт. Вітаємо вас в ефірі на прямому сьогодні, Джейсоне. Вітаємо. Добрий день. Ну, я не знаю, чи про танок ми можемо говорити, але наскільки впевнено Трамп вже може танцювати, відчуваючи цю впевненість у своїй перемозі? Я думаю, що це перемога Трампа. Це показує, що американський народ дійсно просто хотіли другого лідерства. А президент Джо Байден – самий непопулярний президент в історії США. Із цього це було дуже складно нагадатися, показати, а об'яснити, чому вона була б краще, ніж він. Но Дональд Трамп буде президентом, і я не думаю, що це кінець світу. Тобто я не фанатик Трампа, далеко не фанатик Трампа, але я думаю, що він раціональний чоловік. І як ми бачили перший раз, коли він був президентом, я очікував, що він буде змінити дуже мало в внутрішній політиці Сполучених Штатів. Наоборот, я думаю, що його фокус, його самий головний пріоритет – це буде внутрішні вопроси Америки, тобто економічні вопроси, нелегальної еміграції і такі речі, які американські ізбиратели чітко сказали, для них самі головні пріоритети. Чи можна ставити питання українською? Ви розумієте, так? Так. Чудово. Супер. Отже, пане Смарте, головна інтрига, чи візьмуть республіканці також і House of Representatives, палату представників, бо в такому разі вся повнота влади буде у республіканців. Що це означає саме в американських реаліях? Чи в такому разі можна, всі можливості будуть у Дональда Трампа? Якщо це Конгрес і Сенат буде в руках республіканців, це значить, що президент Трамп може робити, що він хоче. Тобто це лично його. А він буде дійсно працювати без компромісу. І це не буде, як коли він був президентом перший раз. Зараз він зовсім свободен. Але це опять показує, що американський народ дійсно не любить демократів. Демократична партія имели возможность сделать много, но очень мало сделали в эти 4 года, которые Байден был в Белом доме. И они очень недовольны. Из этого я думаю, что мы можем ожидать, что республиканцы поняли это, они прекрасно поняли, что им надо сделать больше для американцев и отвечать за ситуацию в стране, где сейчас люди думают, что инфляция – главная проблема, и они будут разбираться с этим. И я надеюсь, що це буде. Що далі буде по поводу внутрішньої політики, ми ще не знаємо просто. Совєтники Трампа, звісно, я би сказав, що вони не самі лучші. Вони ті, які хочуть працювати менше за границею, думають, що це гроші на вітер, коли ми допомагаємо другим країнам. І за це я надіюся, що буде ще раціональні і другі люди,
который будет в его кабинете, который мог объяснить, почему так важно, что США действовало по миру. Ви коли кажете інші країни, ми, звичайно, що тут в Україні стежимо і стежили, і будемо стежити за подальшим розвитком подій. Але підтримка для України в війні з Російською Федерацією, Російською Федерацією – це також важливе питання для нас, для України. І от Трамп і Україна, як далі можуть розвиватися події, навіть з точки зору непередбачуваності його політики. Ну, конечно. Что интересно в том, что, если честно, я думаю, что сам Дональд Трамп вообще не думал, что он собирается делать после выборов. То есть, когда мы говорим его политика по поводу Украины, как пример, он просто сам не думает такие вещи, потому что большинство американцев не переживают об этом. То есть, им интересно, они хотят помочь Украине, но это не какой-то приоритет главный. Из-за этого он даже не думал о какой-то стратегии. Я уверен, что он ни одного раза не думал о стратегии. И когда он говорил о стратегии или говорил о Украине, он сказал такие общие предложения, типа «закончить войну в течение одного дня». Мы все понимаем, что это невозможно. Но людям нравится это. Слышать, что все будет прекрасно, если я буду президентом, я буду вас защищать, будет все лучше, вы будете богаче, и будет мир везде по миру. Конечно, это сложно верить, но люди хотят слышать, что все будет ок, наконец-то. И я не то, что предлагал им. Из этого нам надо просто подождать и посмотреть, что действительно будет его политика. Не предложение или обещание политической кампании. Предвыборной кампании мы знаем, что политики не всегда говорят правду. А из этого нам надо взять и посмотреть, что действительно он собирается делать. И думаю, что это будет ясно скоро, когда уже будет ясно всем, хто буде в його кабінеті. В Європі також готувалися до приходу Дональда Трампа у Білий Дім. Причому готувалися часто із острахом. Чого чекати Європі, особливо в плані участі Америки в НАТО, Північно-Атлантичному альянсі? Як ви прекрасно знаєте, сам Дональд Трамп не дуже любить НАТО. Він думає, що США платить слишком багато. И действительно, когда он был президентом первый раз, страны НАТО начинали каждый год затратить гораздо больше денег. То есть это было успешно. Но я думаю, что его приоритет – это не отношение с Европой. Когда он был президентом, он это сказал. И я думаю, что его приоритет, опять, это будут больше внутренние вопросы. Это ему интересно. Что будет дальше с НАТО или с Германией, с Францией? У меня вообще нет причины думать, что он сам думает об этом. Я уверен, что Трамп не думает о такие вещи. То, что это, когда вы слышите его ответы, это очевидно, что он не понимает, что там происходит. Просто ему не интересно знать об этом. Да, Джейсона, на завершение, подальша доля демократов. Вот с чем они остались станом на день сегодняшний? Ну, демократы, у них осталась политическая партия, которая взломанная, которая сейчас в катастрофе. И это значит, что им пришлось сидеть и думать, почему это так. Почему так, что большинство американцев не верит нам. Особенно, когда против Трампа, человек, который большинство американцев, думает, что он неадекватный. И все равно они проиграли два раза против его. Из-за этого я думаю, что для демократов это уже давно пора сидеть и думать, как мы можем улучшить партию. Как мы можем сделать так, чтобы американский народ хотел проголосовать за нас. Что мы не делаем правильно. И если они не будут сидеть и серьезно анализировать, что они не сделали правильно, тогда мы можем ожидать, что они будут проиграть. Дякуємо вам. Джейсон Смарт, американський політтехнолог, був з нами на зв'язку.